знову робимо клонер, як для куба. Вставляємо цей екструд. Ось він почав клонуватися. Заходимо сюди на рівень клонер і обираємо Honeycomb Array. Раз. І ось воно починає клонуватися як соти. Зараз зробимо, щоб воно було як соти. Тепер потрібно обрати ось пола XZ. І збільшити розміри між ними, то відстань. Десь 330 і по ширині. Ну, в принципі, нормально так. Між ними є відстань. І тепер можна до нескінченності копіювати ці клонери. Ось у нас є каунт по ширині, каунт по висоті. Кількість. Тобто ми ось так можемо копіювати їх, і вони будуть копіюватися. Чи зараз у нас стоїть показник irritate, тобто копіювати в площині. Можна ще поставити, наприклад, endpoint, ось тут в моделі, в мод endpoint чи per step. Якщо per step, то вони будуть. Якщо я буду в перстеп копіюватися, будуть додаватися як кроки. А якщо я поставлю endpoint, вони будуть додаватися в цьому, як би сказати, як в плям. У нас є пляма, і вони в цій плямі додаються додаткові копії. Але пляма ця не розширюється. Ось так зробимо. І поставимо знову тут перстеп, щоб зробити такий великий масив цих клонів. І тепер я беру один екструд, з контролом копіюю його. Щоб він був в клонері. І заходжу на цей рівень екструд. І збільшую, наприклад, розміри. І ось в мене якась частина буде зі збільшеною висотою. То я зроблю висоту 500. І тепер я заходжу знову на рівень клонер і ставлю замість irritate площиною, ставлю random. Ось в мене така виходить зображення, таке цікаво. Потім ще один раз копіюю цей екструд з контролом. І знову вставляю його на рівень клонер. І тепер я в третьому екструді зроблю висоту object, наприклад, 800. Ось. Але дуже високих я зроблю мало, а цих, які поменше, більше. Тому я їх з контролом копіюю. І вставляю туди в клонер. І ось в мене будуть так. Раз. З контролом скопіювати. І ось, тобто в мене високих буде поменше, а маленьких побільше для композиції. Можна ще один раз копіювати маленьких. Тепер зробимо plane. Floor.
ставимо там physical sky. Можна ще змінити налаштування рендера. Зробити, ну, в принципі, тут і так широкоформатний, 920 на 1080. Поставимо тут physical, потім physical оберемо progressive і додаємо ще ефект ambient occlusion. Це коли в нас дві поверхні стикаються одна з одною, в цих поверхнях затемнюються матеріали. Вони становляться якби при дотику один до одного стають такі як затінені. Закриваємо їх і робимо рендер. Щось так. І ще можна зайти в клонер і збільшити кількість. Так, вона буде нескінченна. І по ширині зробити більше. Вмикаємо рендер. Але якщо подивитися зараз на ці фігури, то в них не видно кутів, тобто пропали зараз кути. Щоб вони були видимі, можна ось ці повидаляти теги, які скругляють ці кути. І ось зараз вже ну, прекрасно відображаються кути. І можна призначати матеріали, наприклад, там якісь будуть у нас скляні, якісь будуть такі блискучі. Можна тут взяти, наприклад, кольорове скло. І робимо рендер. І якщо ми взяли такі складні матеріали, то потрібно буде почекати, тому що скло буде рендеритися, може і годину, і дві години рендеритися. Скло буде трошки довше рендеритися. Я зараз скло приберу і заміню його на блискучі матеріали. Ось таким чином зробили таку, як би сказати, масив такий з фігур геометричних. Тут ще можна додатково налаштувати освітлення, можливо, ще світліше зробити ще, чи, наприклад, лампочки ще поставити.
Тому що я бачу зараз трошки темновато. Ось такий цікавий паттерн зробили. І потрібно буде чекати, тобто він зараз не відразу рендериться, він ще в процесі роботи. Якщо ви ось тут побачите, у вас тут такий прогресив пас 1, ну і циферки постійно рухаються, тобто це відбувається рендер. Якщо залишити ось так піти гуляти, то може вийти така дуже якісна і велика картинка зображення. Але потрібно ставити комп'ютер ну, на спеціальну програму, щоб він не входив в режим сна. Якщо він засипає, то він перестає рендерити. Для цього потрібно ще додатково встановлювати плагін, щоб він не спав. Ну, наприклад, ще зробимо сюди додаткову там лампочку. Зараз підіймо сюди, щоб вона більше освітлювала. І з лампочкою спробуємо зробити рендер. Ну так, да, з лампочкою більш красиво. Ну, тут потрібно гратися з рендером. Матеріали красивіше виглядають. Ну, ось такий інструмент клонер. Ну, це ще не все. Ще зараз зробимо один приклад. Знову я зараз зроблю, відкрию нову сцену. Цю зберігу. І відкриваю знову сцену з матеріалами. І тепер я зроблю просто кулю. Теж будемо працювати з клонером. Ось я роблю сферу. Тут вмикаю дисплей Guru Shading Lines, щоб бачити, як розподіляються. У нас об'єкт. Зроблю, наприклад, ну, можна залишити 24-25. І ще зроблю одну сферу. І, наприклад, ось цю другу сферу я зроблю менше діаметром, тобто ось таку. І тепер знову робимо клонер, мограф, клонер. І я вставляю спочатку першу сферу, тобто ось цю, яка велика, яку ми першу зробили, вставляю туди. Ні, велика в нас буде як поверхня, а маленька буде як об'єкт, який буде клонуватися. Тобто я спочатку вставляю маленьку сферу. Ось, вона почала клонуватися. Потім заходжу на рівень клонера. І в клонері обираю метод по об'єкту. Ось у нас є object. То ось я обрав object. І в нас є, ось тут він показує object. Типу, вставте сюди об'єкт. І я вставляю сюди нижню сферу. Прямо сюди в клонер. Перетягую її, вставляю. Раз, вставив. І ось у нас маленька сфера скопіювалася по великій сфері, як по об'єкту, тобто як по плану, по якому можна копіюватися. І тут ми можемо обирати різні параметри. Наприклад, можна по surface, ось вона буде ось так рандомно копіюватися. Можна зробити багато цих сфер з різним розміром.
Зараз я відкрию клонер. Убрав по Surface. Можна збільшити кількість. І скопіювати, наприклад, сфери зробимо різного радіусу. Ось вони будуть ось так в рознобій йти. І ще раз скопіювати. І ця буде дуже маленького радіусу. І знову заходимо в клонер. У нас є сфера. Ставимо рендом. Змінюємо показники сіт. Можна змінити цю сферу, яка в нас є поверхньою, на якій копіюється. Тобто ми зробили якусь таку живу, як мікроб. Тобто в нас є сфера носій, яка несе на собі маленькі ці сфери копії, які ми склонували. Ну і тут потрібно ще не заплутатись, тому що я трошки плутаюсь і називати ці сфери. Тому що в цих слоях можна як в фотошопі дуже швидко запутуватися. І зроблю знову в клонері, зроблю більше кількість цих сфер. Каунт зроблю ось так, побільше. Ну, ось таку зробили, як... сказати форму пластичну, можна її перефарбувати. І ось таку зробили копію клонером, теж клонером. Можна ще використати для неї текст спеціальний для анімації. У нас є в клонері. Ось тут ефектори. Ну, це окрема тема, але зараз ми спробуємо так зробити. Заходимо сюди в Mograph, ефектор. І поставимо, наприклад, формулу, ну, наприклад, формулу. Да, я зробив формулу. І коли я натискаю, вони починають, ну, взаємодіяти. Тобто це як рендом, але його не потрібно налаштовувати. Він працює по формулі. І якщо ми зайдемо сюди в клонер, в ефектори, у нас вже тут стоїть формула. Тобто навіть не потрібно нічого налаштовувати, ми просто поставили цей ефект формули, і він працює. Так, зупинили. Ну, ми поки що з ефекторами не будемо працювати, тому що це вже дуже важко було для вас. Зробимо рендер знову, заходимо сюди. Рендер, обираємо Physical. Physical ставимо Progressive. Тобто до цього ми працювали з стандартом. А зараз будемо ставити Physical і Progressive. І ефектор Ambient Occlusion. І робимо рендер.
на то, з якої проекції. Можна робити і стандарт, можна робити і так, як я зараз зробив фізикал. Ну, ви обираєте самі. Мені подобається і стандарт, і фізикал. Ну, в різних випадках. І налаштовувати їх дуже легко. Тобто там нічого складного немає. І натискаємо рендер. Да, поїхали. І ось, тобто я зараз не зробив небо, але вже і так воно цікаво виглядає, тому що тут світящийся матеріал використовується. Зараз я ще зроблю небо, землю і Physical Sky. Знову заходимо в View, Picture Viewer і робимо рендер. Ну, така цікава виходить композиція. То можна клонувати не тільки там масивом, чи там, наприклад, в лінію об'єкти. Можна клонувати ще по поверхні об'єкта. Ну і ще один принцип, як можна клонувати. В принципі, можна ще багато засобів, як клонувати, але я вам основні показую. І ще один принцип. Наприклад, я роблю зараз знову сферу. Потім я цю сферу збільшую радіусом. І в цю сферу, наприклад, буду клонувати в неї людей. Ось я зробив маленьку людину. Цю людину я ще зменшую. Можна менше сегментів зробити для неї. Ось так. І ця сфера в нас буде зараз, я її налаштую, щоб вона була. Так, ось вона. X-ray. Тобто я поставлю X-ray, щоб вона була прозора. Раз, постав. І людина буде внутрі цієї сфери знаходитись. Для сфери, наприклад, зроблю більше. В принципі, так, нехай так і залишається. То і знову я роблю заходжу в Mograph і роблю клонер. Клонер. Вставляю туди людину в цей клонер. Потім заходжу на рівень клонера. І тут обираю метод, по якому буду клонувати. Ось тут в Object обираю знову клонувати по об'єкту. Раз, об'єкт. І він мене запитує, який об'єкт. Я беру цю сферу прозору і вставляю туди. Раз, вставив. І ось людина скопіювалася по об'єкту. Можна ще ось тут поставити галочку Render Instance, тоді буде легше для сінами працювати. Так, ще 10 хвилин залишилось. І зараз, якщо вона у нас зараз зверху по об'єкту склонувалася, то я хочу, наприклад, щоб люди були внутрі, на внутрішній стороні, тобто як в шарі були скопійовані. Ну, я хочу туди їх внутрі вставити. Тоді я тут обираю принцип, ось в нас є distribution, тобто розповсюдження. В мене зараз по вертексам, тобто по перетинам цієї сітки. А я поставлю volume. І ось в мене люди будуть знаходитись внутрі цієї сфери. Деякі з них будуть виступати, але більшість буде знаходитись на внутрішній стороні. Ну і можна ще зайти на рівень людини і зробити її ще менше. З такими маленькими. Знову заходимо на рівень клонера. І я зроблю їх 150. І ось там внутрі цієї сфери в нас дуже багато людей. Цю сферу потрібно зробити скляною.
Зараз я візьму цю сферу. І подивимось на рендері. І ось, тобто, люди в нас виходять внутрі цієї сфери. Вони трошки збільшуються і зменшуються. Хто скаже, чому? Чому вони внутрі скляної цієї кулі зменшуються чи збільшуються? І за характеристики самого стекла, Да, тому да. що стекло то передає. Там є коефіцієнти преламлення, і вони у кожного матеріалу різні. Там, наприклад, у прозорого, у води він по одному буде преламлюватися і скривлюватися, у скла по іншому. Ну і в кожного матеріалу вони можуть бути різні. Тому вони виглядають ось такими, як скривленими трошки. Якщо я зроблю, наприклад, зараз людей, теж пофарбую. В золотий колір. А сферу в такий. Дивний. Ну, ось таким чином можна робити. А якщо ми хочемо, щоб вони не виходили за границі цієї сфери, вони трошки, він робить таку невеличку похибку, тому що люди там трошки виступають. Потрібно просто виключити, скопіювати цю сферу. Виключити першу сферу, щоб її не було видно. Ось, тобто я її виключив. І другу сферу просто збільшити. Перепрошую, але я маю йти. Да, можеш йти, ми записуємо на відео, так що. Ось, тобто я збільшив цю другу сферу, і тоді люди вже будуть точно якби знаходитись в внутрішньому просторі цієї сфери. Так, можна ось так ще себе перевіряти у цих проєкціях для креслення. Так, да, все, вони всі знаходяться внутрі, внутрішні. Поверхні, так, і зробимо ще один раз рендер. Зараз вони вже не будуть виступати. Зараз вони взагалі зникли, я їх виключив. Да, ось вони ось так будуть виглядати цікаво. Тобто ось такий інструмент клонер, він дуже, дуже потужний. То в 3D Max немає такого інструменту. Зрозуміли, да? Да. Тоді домашнє завдання повторити перше, це зробити такий куб красивий, але він в мене трошки кривий вийшов. Зробити, щоб він був більш рівніший. Ну, можливо, там красивіший, тому що я на попередній парі робив, в мене краще вийшов, більш красивий вийшов. Тобто там була більш різниця масштабу, було красивіше. Потім зробите прийом з Honey Camp Erase, ось цими сотами бджолинами. І третій прийом зробите з кулями, тобто який ми сьогодні, тільки що зробили. Трошки повторите ці прийоми і надішлете мені. Це буде вважатися за завдання домашнє. Ну все, в принципі, закінчуємо на цьому трансляцію. І я чекаю від вас на ваші там домашні завдання і на попередні домашні завдання. Хорошо. Спасибо. Да, ну все. Тоді я вам ще скину відомість, коли перевірю ті, які ви зараз надіслали роботи.
чи сьогодні ввечері, чи завтра зранку скину цю відомість, і ви ще подивитесь, щоб я нікого не пропустив, тому що я іноді можу деяким студентам не поставити оцінки. Ну, там дуже багато мені надсилають листів, і я іноді не, ну, пропускаю когось. І тоді все, присилайте мені завдання до понеділка, а після понеділка я вже буду надсилати відомість, здавати. Окей, тоді все, побачення. До свидания. Да, до свидания.